Була маленька дірочка, а вийшло отаке. Покажу вам, як Сашко мені зробить. З тієї сторони взагалі класно зробив, але я щось провтикав зняти. На камеру, фотки навіть не поробив, там капітально він, звісно, зробив. Класно. А я поки займаюся цим хвостиком. Крило. Шпаклом укло. Оцю херню от найскладніше. Ой, та тут все, коротше, нелегке. От так вона, коротше, була. Але є вже вафлі. Треба щось нове.